Автомобілі швидкої медичної допомоги для потреб ЗСУ прибули до Збаража. Сюди їх привіз виходець зі Збаражчини волонтер Ігор Вітенько. Цього разу з бельгійськими колегами закупили 6 автомобілів. Один уже відправили на фронт, ще один в дорозі, розповідає чоловік. Автомобілі не йдуть пустими, я їх заповнюю чим тільки можна. Як правило, це перев'язочний матеріал, вироби медичного призначення, антисептики, антибіотики, кровозупинні, турнікети. Ця машина була передана університетською лікарнею міста Антверпен. Ці всі коробки теж це з лікарняного закладу. А цей автомобіль, дивіться, як він зроблений. Він має раз, два, три, чотири лежачих місця і посередині п'ятий. З Ігорем Вітеньком приїхала і колишня депутатка Антверпенського парламенту Галина Матюшина. Вона супроводжувала автомобілі швидкої в Україну. Жінка родом з Білорусі, вже 24 роки живе у Бельгії та працює з діаспорами. Ми робимо акції солідарності, ми збираємо гроші на дрони, ми приймаємо ранених реабілітацію. Ми в Українській церкві торти печемо, продаємо, п'ять так само гроші збираємо, окопні свічі. Від початку повномасштабної війни за сприяння Ігоря Вітенька передали для потреб фронту 64 автомобілі, каже міський голова Збаража Роман Полікровський. Коли вони сюди приїжджають, тут проводиться технічне обстеження цих автомобілів, проводиться, значить, ремонт, якщо є така необхідність. Одна з машин поїде у дивізіон, в якому служить Андрій з позивним «Фокс». Зараз військовослужбовець на лікуванні. Наша швидка, якою користується саме наш підрозділ, вона також була передана тим самим фондом Ігоря Вітенька. От вона зараз в дуже поганому стані, так як там відсутні дороги. Залишились тільки напрямки, бо ви розумієте, їзде військова техніка, ходова розбивається, автомобілі не витримують, автомобілі вони являються розхідним матеріалом. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.